Різанина по-сусідськи. Один вбив іншого, а потім хотів і собі вкоротити віку. Так у Дніпрі закінчилася сварка двох чоловіків. Обом по 40 років, раніше не судимі. За словами сусідів, порядні люди. Та між собою конфліктують давно. Ця суперечка для одного стала останньою. У загиблого з десяток ножових поранень. Нападник після скоєного хотів вчинити самогубство, та лікарі його врятували. Провину чоловік визнає та каже, це був самозахист. Мені показалось, що він мені наносить обіду, мішає, всячески воздействует проти мене. Я вирішив, ну, як би, цю проблему вирішити. В цей раз я вже почав лізти, він почав відбиватися, ну, тобто я вже почав лізти к нему в окно. С ножом он начал отбиваться этим самым столом, по-моему. На данный момент назначен ряд экспертиз по данному криминальному производству, в том числе и психиатрическое, по получению которых мы установим все обстоятельства происшествия. На данный момент в следственном отделе открыто уголовное производство по статье 115 части 1.